представся. Василь Тимчишин, студент. Які ти фільми дивився останнім часом? Ну, я б не сказав, що це останнім часом. Останнім часом я люблю відвідувати більше кінотеатри з друзями. В кінотеатрі мені сподобався фільм «Елізіум». Також ми переглядали стрічку «Філософи». Вона досить така специфічна. Але що б я хотів порадити тернополянам, то, напевно, фільми, які мотивують людей до якоїсь діяльності. Це, наприклад, які? Наприклад, «Допоки не зіграв чорний ящик». Це фільм про двох літніх людей, двох літніх чоловіків, але їхній законний статус в житті відрізняється досить контрастно. Фінансово, напевно, і якраз благополучно він не однаковий. Mm-hmm. Один багатший, один бідніший. Але обом поставили такий діагноз, що їм залишилось недовго. Фільм мотивує на те, що навіть в кінці життя можна зробити дуже багато. А на яких сайтах ти шукаєш фільми? Filmix.net і все здається. Просто в гуглі вводити назву. Найкраще буде. Також мені сподобався фільм, такий, який мотивує. Найкрутіший індіан з політнього чоловіка, який мав через дитинство з молодості мрію поставити рекорд по швидкості на мотогонка. Але йому не дозволяло фінансове становище і те, що він жив на другому кінці світу. Тому що якраз гонки проводилися в штаті Техас, а він жив десь в Австралії, і йому було потрібно їхати через весь світ для того, щоб це зробити. І він в свої 75 років все-таки вирішив ризикнути і поїхав. З нього спочатку насміхалися, типу, що він не зможе цього зробити через технічний стан свого мотоцикла і через стан свого здоров'я. Але він все-таки доказав, що це можливо зробити. Угу. Ну і, напевно, поки що все. А сьогодні будете дивитися щось? А якщо буду мати вільний час, обов'язково щось знайду. Я найбільше, що друзі порекомендують. Люблю комедії дивитися, але найкраще дивитися фільми, після яких зробиш якийсь висновок і хороший для себе особисто. Комедії так в компанії дружні подивитися, а такі фільми, щоб вони дали якийсь свій результат, і це найкраще. Дякую.